До загальноукраїнської акції з висаджування дерев вирішила приєднатися і у Львові та області. Відповідний меморандум міська влада та організатори підписали у середу. Львівщина стала однією із перших. Ми вже підписали такі меморандуми з Тернопільською областю, з Хмельницькою областю, з Івано-Франківською областю, сьогодні з Львівською областю, завтра з Одеською областю підписуємо. Ну, я думаю, що на протязі 2 тижнів фактично всі області доєднаються. У Львові понад 200 дерев висадять уздовж маршруту Сихівського трамвая. Трохи менше у центральній частині міста. А також оновлять фруктовий сад у парку 700-річчя. Деревам, які там ростуть, вже кількадесят років. Тож деякі з них вже хворіють і не плодоносять. Після обстеження цих зелених насаджень буде видалено яблуні, які вже є в незадовільному стані. Всі яблуні, які є в задовільному стані, ми залишимо і до них будемо досаджувати вже новий фруктовий сад. Та посадити дерева тільки здається простим завданням, кажуть у міськраді. Тож під час акції пильно стежитимуть за якістю виконаних робіт. Догляд за деревами буде здійснений за силами міста, але для того, щоб насправді всі дерева прижилися, необхідно садити якомога краще саджанці і робити це якомога краще. Всі, хто буде висаджувати саджанці, пройдуть спеціальний тренінг перед тим. А от в лісах області висадять понад 250 тисяч молодих дерев. Які саме ділянки масово озеленюватимуть, ще визначають. Але охочих долучитися до акції просять зареєструватись. Пишіть там, ну краще на добродій, у нас є координатор, у нас є там телефони. Ось є реєстраційна форма, яку можна заповнити, зареєструватися на висадку. Що потрібно з собою мати? Гарний настрій, усмішку і мінімальну фізичну підготовку. Мільйон дерев висадять 20 березня. Це стане рекордом в історії України. А згодом, можливо, долучаться й інші держави. Богдан Упока, Віталій Дорош, Західнет новини.